Ірина Милєва про виставку Сергія Луньова у бібліотеці Кропивницького дізналася з соціальних мереж. Із творчістю автора знайома давно. Подобаються усі картини, на яких зображена вулиця Потьомкінська, говорить Ірина. У мене і віти виходять саме на Потьомкінську. У мене і види виходять на Потьомкінську, і ці будівлі мені дуже дорогі. Я їх раніше в каталогах бачила і в соціальних мережах, і зараз поглядаю тут. Зиму економії акварелью рисувати, розумієте? Там більше білого цвіту, менше красного, менше затрат. Сергій Луньов – художник-аматор. За освітою інженер. 40 років пропрацював на кораблебудівному заводі. До акварелі звернувся років 10 тому. Вже створив понад 150 миколаївських краєвидів. Найчастіше зображає архітектуру міста. Сьогодні на виставці представлені 20 його робіт, на яких відтворена вулиця Потьомкінська. Створювалися вони протягом 2 років. Для художника ця вулиця рідна. Тут виріс, вивчився, познайомився з дружиною. Ну, акварель – це моя любов. В іншому стилі себе не уявляю. По-перше, це легкість, повітряність, гра фарб, тіней, світла. Складністю підборі матеріалів – це постійні пошуки, прогулянки містом. Дивишся по декілька разів на один і той самий будинок. Подобається, не подобається. Картини показують вулицю Потьомкінську у різні пори року, архітектурні пам'ятки і миколаївські дворики. На основі робіт Сергія Луньова була створена серія листівок «Миколаївські етюди». На кожній з них – одна репродукція акварелі художника та вірші миколаївських поетів. Всього листівок у збірці 24. Це 24 краєвида міста, і майже усі вони підібрані. Десь вірші о місті Миколаєві, відомих і маловідомих наших поетів. Ініціатором створення збірки листівок став видавець Василь Торубара. Говорить, до виходу тиражу їх вже замовляли миколаївці, які живуть за кордоном. З'явилася ідея, чому б не випустити все ж таки більш повний набір робіт Луньова і використовувати ті вірші, які ми відібрали для книжки. І так от з'явилося, спочатку це було 20 віршів, але потім, коли почали відбирати роботи Луньова, вирішили, все ж таки зупинилися на 24-х. Перші люди, хто купив, вони були самі з Германії. Перші заказані листівки, от поперед заказу, це були для миколаївців, які вже близько 10 років мешкають у Лондоні. Організували виставку з нагоди 120-річчя бібліотеки та святкування Дня міста. Головна бібліотекарка читальної зали Ірина Загреба говорить, виставка «Трамвайчик по Потьомкінській» символічна для закладу. За роки свого існування бібліотека кілька разів розміщувалася на цій вулиці. Ми разом з автором відбирали ці роботи, хотілося показати все, але площа не дозволяє показати більше. Він зібрав ті роботи, які вже були готові, підготував кілька нових, і ось вийшла така прекрасна експозиція. До речі, до неї війшли не всі роботи, які присвячені цій одній з найстаріших миколаївських вулиць. Ще 12 робіт залишилось непродемонстрованими. Відвідування виставки у бібліотеці було за умов дотримання карантинних обмежень. Запрошених гостей у залі було до 40 осіб. Всі мали бути у захисних засобах – масках. Хто не встиг на відкриття, можуть до кінця місяця завітати до читальної зали бібліотеки і познайомитися з акварелями Сергія Луньова. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.